Воїни 3-ї окремої штурмової бригади опублікували відео із Авдіївки, де тривають запеклі бої з ворогом. Зокрема, в районі коксохімічного заводу. За інформацією воїнів, окупанти скадають по 60 авіабомб у день і вночі. Ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ. Безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Окупанти застосовують. Фосфорні снаряди, від яких відбувається загоряння цистерн з мазутом, отруєний смуг розповсюджується всієї території заводу. Воїни продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат.